спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Доброго вечора козакам і козачкам! І козацьким футболістам! Куди ж нас сьогодні занесе чарівний світ легенд? Яка різниця? Головне, щоб люди хороші трапились. Були часи, коли землями українськими командував російський цар. А з півдня нас турок підпирав і все хотів на Росію війною піти. Тоді домовились цар з султаном, якщо щомісяця туркам висилати по 10 чоловіків з кожного повіту, то турки не заберуть царські землі. Царю віддавати росіян було шкода, то й він наказав відсилати українців. Наказали мені до турків іти. Ти, синку, старшим зостаєшся. Бережи матір, годуй сім'ю. Та малий я ще, не впораюсь з господарством. Давай краще я до турка піду. Скоро Дунай, а за ним і Туреччина. Як же не хочеться у неволю. А навіщо ми тоді йдемо? Ставмо хату на 10, а далі буде видно. Оселилися вони біля Дунаю. Через місяць дорогою надійшли ще 10. І ті також там оселились. І ще 10 через місяць, і ще. Завертав хлопець усіх бранців, і скоро їх там тисячі зібрали. Султан далі пише царю: де ж твої обіцяні люди? Як не буде, то землі твої розорю. Цар йому відписує, що всі пішли. Мовляв, десь там є. Знайшли ми бранців, і їх на Дунаї тисячі живуть. Так, то серйозна загроза. Запроси делегацію від них до мене. Напоїмо їх і переріжемо. А решта в страху самі прийдуть. Перед тим, як до султана йти, насипте собі в чоботи нашої землі. Ви чого до мене не прийшли? Та заблудилися трохи. Ще й табором стали біля моїх володінь. Або платіть данину, або я вас розгромлю вщент. Навіщо так відразу? То за кого ти стоятимеш? За мене чи за царя? На чиїй землі стою, то за того й стоятиму. Почувши таку відповідь, султан і заспокоївся. Подумав, якщо вони на моїй землі стоять, то мені й служитимуть. А не знав він, що ті хлопці на своїй землі стояли. Яку в чоботи насипали. Всі легенди були на моїй землі сховані. Вони мої. Віддайте. Але зібрані вони на українській землі, значить наші. Раз спіймав вас, то зараз загризу. Ледве встигли, ще б трохи, і змій легенди відібрав би. А може легенди не хочуть до нього вертатися? А що з тими людьми на Дунаї далі було? Козаками стали, деякі на Дніпро пішли, січ заснували, інші й досі на Дунаї живуть. І ні султану, ні царю не служать. Козаки, бувайте щасливі!